Проблема крадіжок металу не нова. Вже понад 20 років нечисті на руку тягнуть усе, що містить метал. Вирізають кабелі, ламають та нівечать паркани, огорожі, лавки, обносять приватні подвір'я і дачі. Навіть розкрадають гробниці і пам'ятники на кладовищах. Все вкрадене стікається до пунктів прийому металу. Де вони розміщуються, знають практично усі. Навколо таких крутяться підозрілі особи та безхатченки. Там нерідко виникають суперечки та конфлікти. Мешканці міста обурені, поліції нема діла до цієї проблеми, інакше так гостро вона б не стояла. Вместо того, чтобы это все исправить и поставить на место, это даже не пресекается. Кем-то, наверное, поощряется, раз это делается, и никем не пресекается. Если работают эти пункты, то органы как-то, наверное, это глаза закрывают. Они что, не знают, что здесь этот пункт? Все тянут, все выламывают. Уберут приемки, не будут воровать. Против незаконного, любых действий, в том числе и незаконных пунктов. Поки діють пункти прийому металобрухту, приватна та комунальна власність несе величезні збитки. Відчутно страждає комунальне підприємство «Міський тролейбус». Їм щороку доводиться відновлювати поцуплені крадіями металу тролеї. За 2018 рік було похищено на підприємстві 1200 метрів контактного проводу. Це було відмічено в 27 випадках. Прямих убитків підприємству нанесено на 272 тисячі. Но мы понимаем сегодня, что это перевозка пассажиров, что это потеря доходов. Урон, конечно же, в 2-3 раза больше, которое понесло предприятие впоследствии этих краж. Від крадіжок кабелю постійно потерпають і абоненти проводового телефонного зв'язку. А це державні та муніципальні установи та переважно літні криворізці, які ще користуються домашнім телефоном. За 3 года, где-то с 2014 года, полностью уничтожена система оповещения населения, похищено где-то порядка до 15 километров общих линий. За прошлый год по нашему предприятию было порядка 2800 случаев хищений, что вылилось в 34,5 миллиона гривен. В принципі, за ці гроші можна було б в нашому місті построїти нову оптичну сеть. Ми відновлюємо кабель на Долгинцевський і виконком. Значить, за період минулого року у нас було вирізано около 8 разів і проложено около 6-50 метрів кабеля по даній трасі. В «Укртелекомі» кажуть, борються з крадіжками як можуть, встановлюють на телефонну мережу сигналізацію, застосовують інші охоронні пристрої. Та все ж кажуть, крадії металу почуваються у безпеці. Правоохоронці шапелюють, схопити злодіїв на гарячому вдається рідко, адже зловмисники діють переважно вночі. Під захистом темряви вони крадуть кабель або ліфтове устаткування, каналізаційні люки та ливневі решітки. Сировинний ринок – дуже прибуткова справа, тож фактів і спроб крадіжок металу із року в рік у місті не меншає. За звітний період 2018 року до поліції надійшло 7280 звернень стосовно крадіжок, а також пошкодження кабельно-провідникової продукції на території міста. За 2231 фактом співробітниками поліції було відкрито кримінальні провадження, в яких наразі тривають слідчі дії. Також більше 3000 повідомлень було зареєстровано в порядку передбаченим чинним законодавством та прийнято певні висновки. Дільничними офіцерами поліції систематично проводяться заходи, направлені на запобігання та протидію крадіжок кабельно-провідникової продукції, а також виявлення та затримання зловмисників, які причетні до вказаного злочину. Тим часом юристи говорять про деякі зміни у судовій практиці. До крадіїв металу застосовуються суворіші покарання. Такі кримінальні правопорушення кваліфікують за частиною першою статті 185 «Таємне викрадення чужого майна», санкціями якої передбачене покарання у вигляді штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян або позбавлення волі на строк до 3 років. Але якщо подивитися судову практику, то вже більшість у 2019 році фігурує стаття 360 «Умисне пошкодження кабельної повітряної лінії зв'язку», яка передбачає покарання у вигляді штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 2 років.
Допомогти зупинити металеву лихоманку в силах законотворців. Посилення кримінальної відповідальності за такі крадіжки допоможе зберегти кабель і дроти, а ще спокійний сон городян, які змушені жити в страху за своє майно і у зневірі в спроможності силових структур їх захистити. Валерій Кожухар, Євген Клусовський, Борис Торктій, Олег Каплій, постфактум.